Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні в цій студії не буде гостей, але на основі відеоматеріалів, знятих вчора і сьогодні, ми постараємось розповісти вам про ситуацію, що склалася в Миколаївській обласній раді. Вчора, 28 листопада, співробітники Служби безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань здійснювали обшуки в будівлі Миколаївської обласної ради. Перевіряли причетність чиновників до участі у корупційній схемі щодо привласнення близько 15 мільйонів гривень бюджетних грошей. Сьогодні Служба безпеки України та слідчі Державного бюро розслідувань відразу у кількох локаціях проводять обшуки за підозрою щодо місцевих чиновників у привласненні великої суми, ну, скажімо так, 15 мільйонів гривень. Правоохоронці з'ясували, що в рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбаченої на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. І якщо у вас є діти-школярі, то ви, очевидно, можете знати, що за посиланням на сайті Міністерства освіти можна завантажити свій будь-який підручник. У цій програмі в кілька етапів посадовці привласнили до 15 мільйонів гривень. Отже, наразі відбуваються обшуки. Вони все ще тривають, але вже вилучені документи, печатки, електронні носії, які підтверджують участь посадовців у цій схемі. Обшуки так само проводяться не лише за місцем роботи, але й за місцем проживання та в автомобілях належних фігурантам справи. За словами Андрія Середича, привласнення бюджетних коштів відбувалося впродовж трьох останніх років – з 2017 по 2019. Обшуки проводились на робочих місцях та вдома у представників Миколаївської обласної ради, співробітників Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації та одного з комунальних закладів, причетного до перерозподілу фінансування. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко каже, обласна рада – не розпорядник бюджетних грошей. Сьогодні прийшли з ухвали суду про обшук в Миколаївській обласній раді, але по справі, де підозрюються посадові особи Департаменту освіти облдержадміністрації. Те, що сьогодні було для нас дуже дивно і були питання, саме по чому, чого саме в обласній раді проводиться перший обшук. Слідчий дав коментар, що це їх слідчі дії, тому ми не можемо впливати на це. Але в той же час я абсолютно спокійно заявила всім, що перше, обласна рада не має ніякого відношення до можливого хищення бюджетних коштів з боку Департаменту освіти. Обласна рада навпаки за те, щоб зробили перевірку цих закупівель. І коли ми дізналися предмет обшуку, абсолютно спокійно зазначила слідчим ДБР, тому що прийшли саме ДБР, уповноважені Служби безпеки України, що ми готові надати всі приміщення, всі документи, ті, які зазначені в ухвалі суду. Але в той же час я хочу, щоб громада розуміла, що наші депутати і сама обласна рада, і я як посадова особа місцевого самоврядування не маю ніякого відношення до тих статей Кримінального кодексу, які сьогодні зазначені в ухвалі. Те, що для мене ж було дивно, я зазначила, це саме, що перший обшук проводиться в обласній раді. Зараз проводиться слідча дія, ми надали всі документи, оригінали, які є саме в обласній раді. Також 28 листопада голову Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко оштрафували на 1000 гривень за неявку для надання свідчень. Таке рішення ухвалив суддя Заводського районного суду.
Державне бюро розслідувань веде досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення завідомо неправдивої інформації до рішення сесії номер 22, яке було прийнято на сесії Миколаївської обласної ради 16 травня 2019 року. Рішення стосувалося виділення коштів на закупівлю електронних підручників. Стосовно доступу до онлайн-підручників, наші колеги зі служби новин спілкувалися із директоркою Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко 7 серпня цього року. Чиновниця казала, для школярів сіл та деяких міст Миколаївщини електронні підручники вже доступні. Є загальнодержавний сайт підручник UA. Він сьогодні діє на рівні апробації експерименту. Миколаївщина долучилася також до цього процесу в минулому навчальному році і на цей навчальний рік в програмі «Освіта Миколаївщини» виділено кошти на забезпечення електронними підручниками, доступом до електронних підручників. В минулому році для всіх школярів сільської місцевості, в цьому році для всіх школярів сільської місцевості і міст Очаків, Вознесенський, Южноукраїнськ і Первомайськ. В цьому році в програмі «Освіта» Миколаївщини виділено 10 мільйонів гривень на всіх школярів Миколаївської області. Ці 10 мільйонів, на що саме вони йдуть? На послугу. Ну, наприклад, щоб доступною мовою, ми раніше виписували журнал чи газету. Да? Часто кожна сім'я практично виписувала. Ми виписували цю послугу, оплачували цю послугу на цілий рік. Точно так же ця послуга діє на цілий рік для кожної дитини, для вчителів, ну, для всіх тих споживачів, про яких я вже зазначила вище. Вчора, коли наші колеги зі служби новин готували матеріал, додзвонитися Олені Удовиченко вони не змогли та не брала слухавку. Вчора ж, 28 листопада, чотири депутати Миколаївської обласної ради – Іван Кухта, Вадим Олабін, Олександр Ясинський та Ігор Івануна – принесли звернення до голови облради Вікторії Москаленко із підписами 33 депутатів щодо проведення позачергової сесії обласної ради, на якому депутати хочуть розглянути питання внесення змін до бюджету області на 2019 рік. Серед підписантів були чотири представники фракції «Європейська солідарність», один від партії «УКРОП», троє з опозиційного блоку, троє з «Відродження», це всі члени фракції, один з «Нашого краю», троє з «Нової держави», всі шестеро депутатів від фракції «Батьківщини», від депутатської групи також всі шестеро, плюс четверо позафракційних. Від опозиційної платформи «За життя» жоден з шести членів фракції це звернення не підписав. Сьогодні частина депутатів обласної ради спробували продовжити засідання сесії, котре розпочалося, було відкрите заступником голови Андрієм Кротовим 26 листопада. Але приміщення сесійної зали виявилося зачиненим, і депутати зібралися на іншому поверсі, в іншому приміщенні. Журналістів всередину не допускали, тому дізнаватися про те, що саме там відбувалося, вони пробували у депутатів та голови обласної державної адміністрації, котрих періодично зустрічали в коридорах. Депутат обласної ради Вадим Олабін прокоментував ситуацію, що склалася сьогодні, коли частина депутатів ініціювала продовження сесії, а голова облради Вікторія Москаленко до депутатів не прийшла, і сесійна зала зачинена. Происходит беспредел. Заблокировали сессионный зал. Виктория Викторовна мешает работе депутата. Так а тут заблокировали. До каких пор это будет продолжаться, непонятно. Мы принимаем решение, что делать. Скорее всего, будем вызывать МЧС, будем предпринимать методы для того, чтобы вскрыть сессионный зал. Нам нужно работать. У нас плохие цели. Мы собираемся для того, чтобы принять изменения бюджета и другие важные вопросы для Николаевича. Виктория Викторовна не хочет, не дает работать депутату. Депутат Федір Барна звертається до журналіста із закликом не заважати депутатам обласної ради вирішувати надважливі питання. Давай не превращать роботу органа, да, представителя органа обласної ради, в шоу, тому що у нас сьогодні бюджетні питання, дуже важливі питання, ми сьогодні сорвемо це все, да, з вашою допомогою, не дай Бог. І сьогодні залишаються соціальні заходи, сьогодні залишаються
медицинские заклады. Сегодня останется освіта без финансирования нормально. Понимаете, не превращайте, не ловите хайп на том, ваши, где его нет. Ваши коллеги говорят не о бюджете, а снятии Виктория Викторовича. А я сегодня говорю прежде всего о бюджете. Я, вот смотри, что я тебе... Почему ваши руки расколы? Послушай, что я тебе обозначу. Никакого раскола нету. Я тебе просто скажу. Когда коллеги говорят о снятии Москаленко, они говорят правду. Но я говорю, что приоритет для меня бюджет. Москаленко – это вторичный вопрос. Тетяна Демченко, депутатка обласної ради та екс-голова, закликала усіх зберігати спокій, хоча й назвала ситуацію, що склалася в обласній раді, патовою. Це ненормально, що голова обласної ради Москаленко блокує питання проведення сесії обласної ради. Ви знаєте, що на 26 число була зібрана сесія. Ви знаєте порядок денний. Питань актуальних і важливих для області більш ніж достатньо. І що ви почали? Я хочу зазначити, що сесія Москаленко не була відкрита, всі знають, то нас замінували, то ми ховалися, то нам плохо було і так далі, і тому подібне. Я мову веду про голову обласної ради. Тому депутати мали повне право, на це був заступник голови обласної ради, розпочати сесійне засідання. Сесійне засідання було розпочате, воно не закрите. І для того, щоб його сьогодні продовжувати, для того, щоб могли депутати прийняти цілий ряд важливих рішень, в тому числі про припинення повноважень голови обласної ради, депутати сьогодні, вчора, попередили про те, що повинен бути зал, повинен бути апарат, який повинен забезпечити технічний супровід сесії. На жаль, всю ніч сьогодні голова обласної ради разом із своїми приближеними їздила і погрожувала депутатам обласної ради. Це ненормально. Вам приїжджали, вам обрижали. Це ненормально. Я хочу заявити про те, що більш корумпованої, більш непрацездатної, більш безвідповідальної обласної ради, на жаль, не було за всю історію, за часи незалежності нашої України. Депутат обласної ради Максим Невінщинний сказав, що для нього бюджетні питання вторинні, і обґрунтував власну позицію щодо необхідності відставки Вікторії Москаленко. Ми розуміємо, що сьогодні основна задача – це, собственно говоря, лишення должності Вікторії Москаленко, на яку вона була фактично назначена. Она же не была избрана, потому что выбирали исключительно из депутатов БПП, ни другая, ни наш край, ни Новодержава, ни Відродження, ни оппозиционный блок, ни Батьківщина, ни кто там еще у нас есть. В общем, ни УКРОП не могли в принципе даже заявляться на должность главы областного совета. Были ли депутаты достаточно влиятельны? Такой депутат, как Березенко, который был влиятелен на всей Украине. Был народный депутат Макарян, который точно так же курировал Николаевскую область, губернатор Мерикал. Вот они фактически продавили назначение Виктории Москаленко, и то всего лишь перевесом в 3 голоса от нормы. Для них это было практически на грани краха. И сегодня Виктория Викторовна находится на должности, несмотря на то, что уходящий режим или ушедший режим уже произошел во всех областях, остается только в нашей области. І ось як, зокрема, прокоментувала сьогоднішні події голова обласної ради Вікторія Москаленко. Ніяких сесій сьогодні не відбувається. Є зібрання депутатів, які, тобто група засідання депутатів, які намагаються порушення закону, зухвали порушення закону, провести нібито сесію обласної ради. Сесія не може бути в такий спосіб проведена і призначена, тому що відповідно до всіх законів, до регламенту Миколаївської обласної ради, сесію призначає голова обласної ради своїм розпорядженням. Це було зроблено на перший раз 26 листопада, в зв'язку з тим, що вона не відбулася, була перенесена дата пленарного засідання на 3 грудня 2010 року. Тому мені взагалі невідомо, в зв'язку з чим
така необхідність проводити саме сьогодні? Ну, я розумію необхідність, тому що мені зазначили, що необхідно зібрати голоси під мою відставку. Остатньо керує цими всіма процесами голова обласної адміністрації. І начебто на 3 грудня не буде всіх тих депутатів, які можуть підтримати мою відставку. Тому вони порахували і вирішили, що їм більш удобніший день – п'ятниця. Будь-яке рішення, яке відбудеться сьогодні, я буду оскаржувати до суду, тому що це мій обов'язок не допустити порушення законів таких по районам, по інших органах місцевого самоврядування. Ви розумієте, що може відбутися. Голова обласної державної адміністрації Олександр Стаднік відповідати на запитання журналістів, коли ті йому ставили, відмовлявся. Александр Васильевич, скажите, послушайте, вот вы сейчас мешаете работать. Рабочее время. Я же вам не прихожу на вашу... Куда вас там? Студия, редактор. Не мешаю вам работать. Я согласен, что вы работаете. Сьогодні ж пізніше Олександр Статнік на своїй сторінці у Фейсбук подякував 35 депутатам обласної ради, котрі прийшли на його запрошення для того, щоб вирішити важливі соціально-економічні питання регіону. При цьому, цитата, на жаль, голова обласної ради, не дивлячись на те, що вчора була повідомлена ініціативною групою депутатів про сьогоднішню сесію, не забезпечила можливість зібратися усім разом та прийняти рішення у сесійній залі. Кінець цитати. Нагадаємо, голова обласної ради Вікторія Москаленко своїм розпорядженням перенесла сесійне засідання на 3 грудня. Щоб дізнатися про те, як розвиватимуться події, стежте за програмами. Юра Миколаїв.